Всем привет! Сегодня до вашей уваги видеорегистратор або Car Cam Recorder або DVR Recorder, хто як його називає. Торговий бренд китайський Padofo. Ось так він виглядає. Приїхав нещодавно з Китаю і зараз зроблю маленький по ньому обзорчик. Щоб було більш зрозуміло, він виглядає як кредитна карточка. Ось. Маленький, мініатюрний, бюджетний відеореєстратор. Є до нього в комплекті фіксатор. Фіксатор, який защелкується. Досить часто можна було колись побачити, закручується. Ну, вони трошки незручні, це дуже зручно. Защелкнули, відщелкнули, забрали з собою, щоб автомобілі не вкрали. Принесли, защелкнули, включили. Такого плану відеореєстратор. В комплекті до нього йде прикурювач, зарядка і кабель USB для того, щоб перенести якусь інформацію на комп'ютер. Внизу є кнопки керування. Зверху роз'єм USB, аудіозвук і HDMI. Перша кнопочка включення, прогортка, меню. Підтвердження, вибір, знову прогортка і мініатюрна, позначається буквочкою R, резет на випадок, якщо він зависне. Є ряд інфракрасних лучів. Як на мене, компактний, приємний в руках відеореєстратор. Ось TF-флешечка, відразу запасіться. Що ж, включаємо його. Давайте подивимося, що він може. Відразу скажу, що акумулятор не сильно мощний. Набагато його не вистачить. Тим не менш, ми ж не йдемо на фотоохоту. Він буде постійно в автомобілі. То, як на мене, це є ідеальний варіант. Так, що ж, давайте зараз ми його включимо. Бачимо, світиться індикатор. Добро пожаловать. І все на англійській мові. Ось вже почався запис. Ми його зупинимо. No file. Так. Що ж у нас тут є? Ну, для початку ми спробуємо перевести мову. Шукаємо language. Окей. Бачите, всі присутні. Португальський, англійський, іспаньоль. Так, супер. Значить так, можна вибрати розрішення Full HD, тобто 2 мегапікселі, 1 мегапіксель і самий низький VGA. Як на мене, взагалі ідеально. Далі, циклічна запись присутня, датчик руху, датчик удара. До речі, дуже цікавий момент, датчик удара. Досить часто запитують, що таке 2G, 4G, 8G. 2G – це найменш чувствительний, 8G – максимально чувствительний. Тобто, під час удару машини або ДТП конкретніше, відбудеться автоматичний запис, навіть якщо відеореєстратор буде виключений. Але заряджені. Бачите, дуже зручний. Зараз ми ще зробимо зйомочку на вулиці. Конкретно з автомобіля. Музика.